Її вітання. 7 вересня. Таке яра пшеничка дочекалася комбайна. Не вдалося зібрати раніше через рясні дощі. І вчора трошки попробували після обіду, сьогодні розбіруємо кусочки. Я навіть не очікував, що все буде з нею нормально. Нічого не осипалось, оскільки молотив і до дощів. Так що візуально по комбайну я не бачу, що є великі втрати. Тобто зерно не осипалось. Правда, полягла, але можливо це ще було і до того. Тому що я на цьому полі не був ніколи. Я почала жовтіти. Два дні приморозки. Цієї ночі також був. Ну а солома вже як термітя. Комбайн практично не відчуває ніякого опору, ні січкарня. Чекаємо транспорт. Вже прицеп один намолотили. Поле 3 гектари, пай в оренді нашого господарства. Сіяла тут сівалка Хошпронто, міжреддя 20, сорт Тюбальт. І на нинішній день зерно виглядає. О. Ще досить непогано. Хоч стільки дощу було вже на нього. Вчора вологість була 14,5, але сьогодні бачу, що трошки вогкіше. Цікаве поле таке, тут ліс. Там посадочка. Мені то поле подобається. Тут був вже один раз, сіяв. Так. Невеличкий горбок. В принципі, весь час до сонця. За винятком вон там від посадки. Так. Ще може глянемо. Як виглядає та пшениця? Що знайду, пригадую, щоб я вересню молотив. Колоски вже трохи почорніли. І так, дивлячись на таку пшеницю, навіть не скажеш, що вона сипе 6 тонн. Ну що, я сам не знаю. Колоски не такі великі. Вчора з 80 сотих повний прицеп. Ну там гарантовано 5 тонн було. Солома подрібнюється. Що там подрібнювати, вона така низкоросла. Так, маємо часу глянути комбайна. Зранку один сегмент клепав. А вже є трохи до заміни. На черзі той. Ну, тут трохи складніше, бо треба висверлювати одну закльопку. Але ріже добре. О,
треба підтягнути, є час. Ну тут я десь показував, воно на різьбі в мене переточено. Зараз розплінтую, підтягну. Так, так, і не загорай лісою. Треба ставати ще на профілактику з комбайном. Сусідська соя, десь приблизно в такому стані майже всюди. А після тих приморозків, я думаю, воно буде швидше. Листки вже вон відлітають. Така буде соя. Жнива вересня.